ми маємо надію, що мобільне телефонія буде повністю. Але так також, що я захотів років 15.
15 днів назад створити проєкт чудовий проєкт шедеври світового мистецтва в Україні. І в моїх шедеврах приймали участь також деякі викладачі нашої академії своїми студентами. Це було років 15 тому. Ми проводили концерти в різних залах, музеях, і люди ходили на Шевченка, як вони зупинили директори різних музеїв і залів, тому що ми виступали на Раді культуру. Без жодної державної підтримки, приватно ми цим займалися. Нам було цікаво, чи піде публіка на наші заходи. І коли ми протягом декількох місяців провели певну кількість наших заходів, ми зняли в оренду залу будинку вчених, зробили по білетах. Ви знаєте, 70 билетів 100 було продано за місяць. І більша частина людей з цих 70 купували саме з тих, хто ходив на нашому спешковому заході. Таким чином ми зрозуміли, що публіці потрібне високе мистецтво, яке, на жаль, сьогодні по нашому телебаченню ми з вами, на жаль, не побачимо. Минулого року ректор нашої академії імені Чайковського Максим Тимошенко в Фейсбуці зустрів моє відео, де я піднімаю в цьому відео питання культури, мистецтва, освіти в Україні, кажу, що треба зробити нашій державі, що треба зробити місцям. І мені настільки сподобалось це відео, що він запросив мене на зустріч собі до консерваторії і каже: дивіться, а ви ж можете ще повчитись тут? Я кажу: Максим Олегович, зараз, під час війни, у мене два батьки інваліди, одна мати лежача, інвалід першої групи з дитинства вже 10 років, перенесла більше 20 операцій. Тато переніс рак шлунку 6 років тому назад. Після інсульту у мене і вони два. Два. Тато поки ходить. Кажу, під час війни, мої 48 років, так хто мені потім дасть ставити те, що я захочу в нашій країні? В нашій же країні працюють гроші. І про мистецтво ми, на жаль, вже забули. Але я поступив до академії. Прийшов час, коли мені потрібно здати екзамен у музичному режисурі. Я міг показати дует, вокальний дует, якийсь-то, повністічено, і мені б зарахували екзамен. Але як людині творчій, яка проводила заходи по півтори години, мені було цікаво зробити цей захід, до яких я звикла. І ви знаєте, на лавця і зріблюють, як то кажуть російською мовою, Оксана Євсюкова, чудовий композитор, вокаліст, концертмейстер, піаністка, вона працює на кафедрі кафедрного світу, чудовий викладач, народний артист Рижко. Сьогодні будуть співати його студенти, і не тільки його студенти. Сьогодні будуть співати артисти національної опери. Вибачте, будь ласка. І Оксана мені каже, а можна пограти один мій фільм на честь Коліна? Ми сьогодні його пізніше почуємо. А потім вона каже, а ви знаєте, в мене буде творчий вечір. А можна я вас запрошу на свій творчий вечір в якості музичного режисера, ведучого і виконавця? Кажу, давайте спробуємо. Отже, 28 числа в 16.00, а ви, мабуть, побачили, внизу висить велика така афіша, що в 16.00 будинку вчених відбудеться творчий вечір Оксани Сипової. Так що, будь ласка, приходьте і проводьте сьогодні. А сьогодні цей мій екзамен ми відкрили елегію Борислава Скорика. На жаль, цей твір мало вмирає. А я хочу, щоб ви подарували зараз оплески Оксані Сипової, тому що сьогодні ви почуєте і твори її, її уроки. І тому що вона надихнула мене на те, щоб створити сьогоднішній захід. Давайте, будь ласка, подаруємо їй оплески. А зараз прозвучить один з творів Маркевича з фортепіаного циклу, циклу «Опус 17», номер 2. Втіха. Втіха. Thank you.
яка закінчила Київську аспірантуру минулого року по класу камерного співу. Давайте запросимо її. Там тисячі поховань людей,
тисячі поховань, ви розумієте? Тобто там були поховання і до 20-го століття. І особливо початок, от коли була Перша громадянська війна, коли Київ переходив із рук в руки і переходив, там декілька тисяч загиблих німців, поляків, румун, угорців, українців, червоногвардійців, білогвардійців, білополяків, біля чехів, уявляєте? І кожна нова влада, яка заходила в Київ, зносила ці поховання, руйнувала і потім ховала своїх. От що таке Аскольдова могила. Герої Крути там такого, не знаєте, на що там. Тобто я вирішив показати оці дні на ці книжки. Далі я хочу показати оцю книжку прямостояння українців в особливих таборах УАГ. І тут проведені копії, фотокопії документів історичних, де керівники радянської влади з Москви, з Пітера, з Ленінграда, потім давали накази про створення концентраційних таборів для української інтелігенції, будь-якої. Цікаво, що тут є копія довідки. Тут дається документ вже 1937 року, скільки було розстріляно. Наприклад, українців 84915, поляків 30148, німців 16228 і так далі, скільки національностей тут є. Далі йде колонка, перша половина 38-го року. На жаль, інших документів подібних тут немає. До чого це показує? До того, що останні декілька років в Росії провели ремонт всіх тюрем, звільнили людей, будують інші тюрми. Для чого вони це будують? А для того, що є українці, які не хочуть лад новий в тих територіях, куди сьогодні приходить та влада, кримінальна влада, жахлива влада, яка знешкоджує наші всі книжки, мову, традиції, культуру українську. Сьогодні, на жаль, коїться і відбувається все те, що відбувалося 100 років назад. Соловецький етап. Соловецький етап. Про наших ось Кубас і всі інші. А ви знали, що я дізнався, що Босет, Государственний єврейський театр, який я знавав Михайло з Москви, що Лесь Курбас наш репетував роль короля Лір з Нікольсона. І один з англійських критиків, який прийшов в залу подивитися короля Лір в Москві, попросив сісти десь там збоку, щоб втікти, якщо йому не сподобається вистава «Король Лір» у постановці Державного єврейського театру. А потім він подивився, він приїхав до Англії і в газеті написав, що в Англії немає такої вистави і такої постановки «Король Лір», тому що в Англії немає Босету, який, на жаль, знищили після закінчення Другої світової війни в 45-му році. Знищили. Постріляли у Міхоїлса в Мінську. Може, хтось з вас знає цю історію. Таборові діти. Це історії таборових дітей, які були залишились без батьків. Тут дуже багато історій дітей, які виросли і написали історії, що відбувалося з ними, чому їх батьків заарештували, де вони вирісли, в яких умовах. Це жахливо. І зараз у нас, зараз ця війна, вона забирає батьків і дітей. Далі. Інтимні стосунки та сексуальне насильство під час німецько-радянської війни в окупації на фронті. Тут дається інформація з обох боків. Наруга над жінками з боку чоловіка. Наруга з обох боків. Партизанських таборах. Військових. Це настільки жахливо, коли люди згадують своє тваринницьке, свої тваринницькі початок свій, тваринницький. Ви знаєте, тому що так тільки тварини можуть поступати. І оце останні 4 книжки я вам покажу. Це розстріляне відродження. Харків випустив. Це всі наші. В Сандармохі, під Києвом, в Бортнічах. Отут історії цих людей. Це українська інтелігенція, яка була знищена в 30-ті роки. Я показую це для того, щоб сказати, що я теж цього не знав. Але коли це ти знаєшся, це про це. І коли проти тебе йде така навала, і ти знаєш, що маму ти свою нікуди не можеш помістити, тому що, ну, якщо щось впаде, вона не встає вже 10 років з ліжка. Інвалід першого руку. Все, лежачий, прикута до ліжка. Але я не про себе. Я все ж таки про тих людей, які сьогодні на фронті. І ви знаєте, у нас тут Київ і що?
навіть, як кажуть, так, дуже спокійно. Тому що якщо ви вмикаєте свій телефон, то ви, мабуть, постійно бачите повітряну тривогу, як ворог знищує Україну. Бачите? Бачите. А герої залишаються хто на фронті, хто в тилу, лікарі, медсестри, вчителі і всі інші представники інших спеціальностей, хто робить по-чесному свою справу. Підкреслюю, по-чесному. Тому що, на жаль, у всіх наших вузах, і не тільки вузах, є викладачі, які отримують державну зарплату, а на заняття не приходять. І це жахливо. Це кримінальна відповідальність повинна бути. На жаль, у нас того немає. Це біда. А зараз я хочу запросити Ксенію Ломтик, студентку класу камерного співу, викладач, професор Володимир Гришко. Ксенія Ломтива виконує пісню «Я вмила вишивати». Thank you.
України дуже такого цікавого представника, тому що він, на жаль, українською не володіє, російською не бачить, а я не володію китайською, не володію англійською. Але ви знаєте, такі класні всі, з ким мені довелося познайомитись, знаєте, чому вони класні? Вони прослуховуються, вони хочуть йти вперед, вони хочуть розвиватися, і вони розвиваються. Мені це дуже подобається, і я вважаю, що мій час, який я витрачав для того, щоб попрацювати з кожним із них над музичною творчою стороною, він все ж таки не пройшов даром, я так кажу. Юй Куанай, будь ласка, опустили. Коробочка, двумя радіомікрофонами. З
сину, звичайно, раді мікрофон для скриптів. Тобто я один зміг теж працювати. І сольно я будь-де грав. На романтичних побаченнях, і біля склепів, і на прощанні з дітьми у моргах, і на весіллях, і на днях народження. На різних сценах. У Палаці Україна виходить як соліст Чарли Шалмонді під фонограмом «Зор». І в Національному оперному театрі України виходить проєктор Хермана Макаренка, народний артист України, професор нашої академії, який створював чудові Штраус-концерти. Мабуть, ви пам'ятаєте, такі були. Я виходив, як соліст сеансу ансамбля, обігрував арію Сафі з оперети «Сеанський барон Штрауса», арію містера Іскальмана із оперети, хто пам'ятає, які оперети у Іскальмана є? Принцеса Цинка і не тільки. Повернусь до цієї зали. Під час Другої світової війни народні артисти Радянського Союзу приїздили на фронт, їм ставили грузовичок, вивозили піанінка десь з будинку культури, ставили на грузовичок, вони сідали, грали на вулиці. Галина Ванова, народний артист Радянського Союзу, балеріна, співачки, народні артисти Радянського Союзу. Я так почав дивитись ретельно новини України. Мені було цікаво, яка кількість народних заслужених, простужених артистів поїде піднімати дух на фронт до наших військових. Я взяв скрипку, ну думаю, поки мені дадуть відповідь Міністерства оборони, я нехай піду людям пограю, вона там з одного боку військова частина стояла, з іншого боку дуже такий важливий стратегічний об'єкт, навіть не буду казати, то було почути, дай Боже, пробити їх. Я прийшов до військових, кажу, у вас там жінки з дітьми ховаються. Можна я їм подарую свій концерт? Тому що з міністерства, поки дочекаєшся відповідь, то померти можна. Кажуть, можна. Я прийшов, взяв свій смартфон, отак як сьогодні. Тут ще у нас дуже шанована людина знаходиться, яка вже багато років знімає свої заходи. І їй окрема оповідь, будь ласка. Ольга Володимирівна, це багато вашого сину Юрі Паніці, які багато років знімають практично всі заходи нашої академії. Я приходив, я прийшов, дав концерти, пограв все таке інше, підняв від настрій. І потім виходив у себе у дворі, грав на скрипці, коли її вже було не було. Приходить мені відповідь з Міністерства оборони. Ми передали ваш лист в департамент такий-то. Чекайте на відповідь. Приходить ще через декілька тижнів відповідь. Наш департамент цим не займається, зверніться до іншого. У мене питання. Скажіть, будь ласка, яка кількість людей намагалась потрапити? Мені скажуть, хто хотів, той потрапив. Звичайно, у кого були гроші на палику, у кого були свої автівки, вони поїхали і виступали. У мене немає грошей, і не було грошей на той момент. У мене є радіомікрофон для скрипки, два радіомікрофони, колоночка і скрипочка. Я навіть за одну скрипочку можу поіграти. Розумієте? І от я тоді подивився, що не потрібно, на жаль, Міністерство оборони це. Ну і нехай. А солдати наші всі, захисники, яких воно умова? Там що, зали краще, ніж цей? Ну і що? Яка мені різниця, як артисту, де виступати? Яка різниця тим артистам, які сьогодні в заході приймають участь? Якщо вони артисти, для них будь-яке місце – це сцена. Ви не вийшли, заспівали так, щоб людей в пляс ноги пустились. Або виконали щось так, захотіли жити. А зараз на цю сцену я запрошую Степана Кличука. Будь ласка, це у нас магістр першого курсу клас професора Павла Кличука. І нам зараз наш новий учасник. Наш новий учасник, будь ласка, включимо і оплески, ми зустрінемо його. Викладача Львівської музичної академії. Ярослава Володимировича Олексєва, соната «Балада». Степан, коли ми з вами трошки розмовляли, я дізнався, що це викладач Київської академії. У якого загинула супруга, дружина дитинця. І дитина стала інвалідом. Скажіть, будь ласка, як ви про це дізналися? І захотіли виконати цей діл. Тому що причасна ця вся історія до нашого сьогодення. Ну, взагалі, Ярослав Олексєв – це один із нового покоління молодих.
також це той композитор, якого безпосередньо наче проявила ця війна, і безпосередньо був дотичний з жахами цієї війни. На початку війни, десь там, в 22-му році, здається, чи в квітні, чи в травні, в Вінниці говорить п'ятий удар, в якому на той момент була його дружина з дитина. Здається, це було логічне будівлення. І дружина Ярослава Олексова померла відразу, син залишився інвалідом і спросив на поки там робити. А як ви взагалі дізналися цю допомогу викладача? Вам хтось порадив, чи ви самі знайшли випадкову інформацію? Взагалі, у нас є невеличка у нас і ком'юніті, і ми всі знаємо одне. Якщо хтось робить гарну справу, ми про це знаємо. Це завжди виконавці на концертах різних співають. І безпосередньо Ярослава Олексова, в принципі, всі знають українську, як на неї знаходиш. І жаленки сприйняли цю новину співу. Дружину та дитину. Отже, зараз соната «Балада» Ярослава Володимировича. Це для вас студент, магістр першого курсу. Маю надію, що ви почуєте цей твір. І для всіх послухайте.
кожного разу було важко пережити всі ці моменти, коли розривалися снаряди недалеко від мого дому. Коли вмикаєш телевізор і бачиш, скільки людей втрачає життя кожного дня. Ідеш до Хрещатику, а там працюють ресторани, повії ходять, нібито нічого не зрадилось. Безхатьки дивляться за тим, у кого є гроші, у кого є можливість купувати собі їжу. Тому що що треба безхатькові? Дочекатись, поки залишиться щось, що цей безхатько зможе з'їсти. А там кожної хвилини люди втрачають життя. Діти втрачають батьків, матері своїх дітей. Але життя триває, воно подовжується. І зараз на цю сцену я хочу запросити Павла Бєльського, одного з чудових артистів Національної оперети України. Будь ласка, давайте запросимо його. Микола Лисенко, «Безмежне поле» буде виконано українською та старогрецькою. До речі, Павло дуже чудовий актор. Ви зможете це дізнатись і ще тоді, коли прийдете 28 числа в 16.00 на творчий вечір, і Павло виконує моноопору «Гераскар», яку ми разом втрьох готуємо до того, щоб показати всім тим, хто прийде. А зараз Микола Лисенко, «Безмежне поле». Звучить, і вирішили, що звучить. Маля.
це чарівну жіночку, на цю дійсно українську красу. Студент першого курсу дозволяє собі так вільно себе вести. Знаєте, дозволяє. Тому що оце, хто прийшов в ці ніжі, це доказ. Доказ, скільки годин і днів я витратив на те, щоб створити та провести заходи за участі різних талановитих людей. Доказ, я маю на це право. Хочу посміятися трохи. Якось один народний артист співав дуже-дуже великий сайт. Він співає страту пісню, і тут по рампі іде кіт. Він там втримався і думає, що йому робити? Кіт іде, вся зала дивиться за цим котом. Знаєте, що зробив цей народний артист? Він підійшов до цього кота, зупинився на одне коліно і почав співати для цього кота. Публіка була вражена, і всі були задоволені, як він знайшов вирішення цього питання. А в мене була інша цікава така. Ситуація, коли в музеї Шлома Ліхіма я роблю захід. Я не маю нічого проти. Євреї, греки, росія. До речі, в мене 5 кровів. Мені треба, якщо так, знаєте, на 5 шматків. Російська, точніше москальська, українська, єврейська, кавказька, навіть набір кавказької і татарська. От зараз, скільки кровів. І от я прийшов в музей Шлома Ліхіма, проводжу програму, і сидять 2 євреї в кепах. Ми знаємо, що таке кіпа, так? Що таке Ісуса, всі знають. Так? Сидяти, що це таке, що та їм не то? Що та їм не то, що та їм не так? Я зупиняюся і кажу, ну там я говорю по-русски, і ви знаєте, в залі сидять очень високообразовані люди, і всі помнять нашу замечательну Фаїду Георгіївну Раневську. А вона завжди говорила, що критики – це амазонки в клімаксі. Ну, ви знаєте, треба було видіти реакцію таких мужчин, а не зразу поняли, про кого я говорю. Ну, я же не себя, я же по Іноранівська, в конце концов. Ну, треба же було мені йому как-то объяснить, що во время мероприятия, особенно бесплатного, ну, треба как-то вважати тих, хто на сцені. Ви згодні зі мною? А зараз на цю сцену я хочу знову запросити Юйку Ананю, будь ласка. До дівчини. І тут я чую, я вставаю. Я зрозумів, що треба попрацювати трошки, тому що єдина молода українську культуру не знаю. Прийшли, от Оксана Шкаміда собрати, почали співати, а потім почали спілкуватися. Краще стало, ви стали краще співати. Десь тихіше, десь голосніше, десь повільніше, десь рухливіше, так? А потім наступного разу, я сидячи вдома, вдруг подумав, раптом. Людина не знає, про що пісня, не знає, що таке українська мова. І я приходжу до вас, і ми починаємо з'ясовувати, що ніч, ніченька, ночка, да? Що таке сонечка, що таке луна. От дівчина ваша була, він зрозумів, що таке кохання, коли я до його дівчини пішов, так хочу до цього. Тоді він зрозумів, що це про кохання нічого іншого. Отже, він планань, урядність народного комплексу, класно, дівчина! Oh,
чого там? А, фізичні режисури, так. Да. Я так дивлюсь, мені, мабуть, треба до цього, до окуліста. А знаєте чого? Жодного викладача з нашої кафедри немає. Мабуть, визнання. Вони всі знали, вони бачили афішу, вони були запрошені моїм керівником, який тут був, але треба йому відмічатись кожного дня у військоматі, нашому викладачеві, моєму, Миколі Івановичу Ганкову. Розумієте, йому треба кожного дня відмічатись у військоматі, до ранку там бути, потім він вільний і потім кожного дня він, а це щоб на чин було записали, щоб документи зареєструвати, що він ще живий. Як мені сказали в військкоматі, що мені треба організувати комісію з райдержадміністрації чи звідки, щоб вони прийшли подивитись із акту, чи жива дійсно моя мати, щоб потім цей акт подати до районного військового комісаріату міста Києва. Класна правда, так? От життя цікаве у нас. Ну це ж про життя. Пішов взяти довідку з реквізитами, щоб перевезти маму на пенсію за Щадбанку. У мене є довіреність юридична, завірена, нотаріальна. Кажуть, платіть кого? За що кажу? За довідку? З реквізитами банку приватку? Кажуть, так. І кажуть, ви ж минулого разу казали, що інваліда першої та другої роки безкоштовно. Так це ж я думаю, на село прийшла. А це ж не вона прийшла. Кажу, дивіться, що це ж у нас за закони такі? Людина вже 10 років не встає. Я її ноги, руки, голова. Два у мене інваліди, один, другий падає час від часу з ліжка, по ночам задихається, у нього очі такі, тому що приступи жахливі. Людині я повинен сказати, я сплатив 100 гривень, звичайно. Але мені просто дивно, чому на самих таких нещасних людях наша влада відіграє постійно? А ви знаєте, що, до речі, частіше світу у нас виникають? Наші ж олігархи не можуть не виконати договір про поставку енергетичних ресурсів. Канцлер Німеччини подякував Україні за те, що договори вони виконують по поставці енергії світу нашого українського в Німеччину. А наш український народ страждає. Сьогодні дізнався з телеграм-каналу про новий графік підключення. Таке життя. Воно продовжується. Зараз на цю сцену я знову хочу запросити Ксенію Гостєву, студентку вас Володимира Мішка. Вона сьогодні вже знімала кавалера. Thank you.
там такий характер, ви знаєте, такий вогонь. Ми спочатку трошки так, ну, могли один одного зрозуміти нібито, але у нас все ж таки мудра. Вона все ж таки трошки до мене послухалась і зробила те, що я їй попросив. І показала справжній характер термен, який треба показати. А зараз втіха з фортепіанного фокус 17-й Сергія Бутневича виконує автор, вибачте, виконує Оксана Ліцюкова. Фортепіанний твір, і далі буде твір іншого характеру.
про які я сьогодні вже казав. З цього гору і почалось наше знайомство з Оксаною Сіковою. Тобто в Фейсбуці вона побачила, як я граю на скрипці, тому що виконав відео з іншим музикантом. І запросила виконати її лію. Але вона зробила проєкт для скрипки, запросила мене. І про те, що я вам казав спочатку, ми зараз виконаємо саме елегію для скрипки і фортепіано. Версія для скрипки Оксани Єсікової. Будь ласка.
мені, вашими обласками, запросити сюди на сцену всіх дипломатів нашої Отже, на сьогодні все. 25 червня камерна зала Національної музичної академії України імені Чайковського закінчився екзамен Олександра Шевченка, студента першого курсу музична режисура.